слухаєте подкаст Громадського радіо. Криза та благодійність. Чи можливо поєднати і як? Розпитуємо у Любові Єремічевої, журналістки порталу «Громадський простір». На мою думку, достатньо багато людей займаються благодійністю. На вашу думку, чи змінює криза цей стан? Звичайно, якщо ми побачимо різні ситуації, які траплялися в Україні за останні роки, то ми побачимо цю тенденцію, що якщо щось трапляється таке нагальне, складне і важке, то люди по максимуму намагаються включатися. І на мою суб'єктивну думку, я теж вважаю, що таких ініціатив і приватних, і загалом організаційних стає більше в часи кризи. От, наприклад, зараз ми з колегами готуємо таку добірку матеріалів для порталу «Європейський простір», де описуємо проекти та ініціативи, які виникли саме під час пандемії в Україні. От, і це проекти, які відбуваються по всій Україні. Їх зараз підтримує така програма «Людяність і взаємодопомога», яку фінансує Європейський Союз та Фонд відродження. І ми можемо побачити на цій мапі дуже багато різноманітних речі, які зараз втілюють громадські активісти. Це і закуплення масок, і виготовлення щитків, і робота з незахищеними верствами населення, тому що, як ми знаємо, криза робить їх іще більш незахищеними, якщо можна так говорити. От, тобто туди, куди не потрапляють маски, дезінфектори, люди намагаються закупити і привезти, наприклад, якісь ромські поселення, де люди потребують таких речей тощо. Тобто ці ініціативи різноманітні, вони допомагають і медикам, і школам, інтернатам, де діти також потребують цих дезінфекційних засобів. Наприклад, зараз я пишу статтю про фонд благодійний «Мати Тереза», який допомагає медикам, які працюють саме з пацієнтами коронавірусом, так, і ці медики говорять про свій стан вигорання. Тобто, коли ти постійно маєш ситуацію з такою з кризовими обставинами, з пацієнтами, які можуть навіть померти, то, звісно, це спричиняє вигорання. І тому ця організація, наприклад, робить для них реабілітацію. Тому так, звичайно, зараз дуже багато проєктів, куди можна спрямувати свою енергію і допомогти як волонтерськи, і допомогти як благодійністю. І просто, можливо, навіть морально зараз ми всі зобов'язані, як мінімум, якщо відчуваємо симптоми, то сидіти вдома і, як мінімум, в цьому проявити свою позиції благодійність по відношенню до світу. От зараз навіть їдучи у метро, є записане повідомлення, яке диктор начитує з динаміків, про те, що не допомагати неперевіреним благодійним організаціям. Так, і так. Як у цьому випадку перевіряти, чи дійсно кошти, там, які ти даєш, вони дійдуть до свого цільового призначення? Так, звичайно, і Український форум благодійників, і інші багато благодійних організацій, які мають репутацію, вони радять дуже простий алгоритм. Насправді, перед тим, як жертвувати, то, звичайно, зараз вже мені здається особисто, що жертвування в скриньки, які не перевірені, стає менше. От, а пожертвування саме в якісь перевірені місця стає більше. І ми можемо, є багато платформ зараз, на яких можна пожертвувати саме перевіреним ініціативам. От, але почати варто просто з невеличкого дослідження, не полінуватися, витратити декілька хвилин, перевірити ту організацію, чи вона є в реєстрі фізичних чи юридичних осіб, чи в реєстрі неприбуткових організацій, тобто, чи, як мінімум, чи вона є зареєстрована. Зайти на сайт цієї організації, подивитися, які проекти вона втілювала раніше, хто є її партнерами, чи підтримують її якісь інші поважні організації чи донори. Подивитися, можливо, якісь фотографії, звіти медіа, якісь сюжети, тобто чи дійсно ця організація існує, чи дійсно вона щось втілює. Чи існує в неї фізичний телефон, фізична адреса, куди можна зателефонувати, куди можна прийти. І також можна подивитися якісь публічні, фінансові чи змістовні звіти, в яких організація звітує щороку перед людьми, розповідає про втілені проекти і на що були втілені, потрачені кошти, куди вони були спрямовані.
Тобто оце такий мінімум, який кожен з вас може зробити. Якщо є у вас представники з друзів, які є в третьому секторі, в громадському секторі, ви також, якщо по незнанню, можете також поцікавитися, що ви знаєте про цю організацію, про цю ініціативу. Це теж мінімум, який можна було б зробити і зрозуміти, що втілює організація. Ну і, звичайно, першим кроком мало би бути для вас запитання, що вам саме болить, куди ви хотіли би спрямувати свої пожертвування. Так? І, тому що якщо ви будете розуміти, що саме ця тема для вас є актуальною, ви зможете стати потенційно благодійником, який буде працювати з організацією довготривало. Тому що з мого досвіду спілкування з благодійниками, з благодійними організаціями, які, зокрема, працюють адресно з клієнтами, вони говорять, що навіть невеличка, але регулярна пожертва має особливо важливе значення в різних ситуаціях, тому що вони розуміють, що навіть якщо людина щомісяця витрачає, там, умовно кажучи, кошти, які вона би витратила на каву, але вона жертвує цій організації, то потім ці активісти будуть розуміти, що щомісячно, от як мінімум, є така невеличка сума, яку можна спрямувати на щось корисне. І вона в них буде така стабільна, вони будуть відчувати, що вони мають ґрунт під ногами. Тому також намагайтеся подружитися з якимись організаціями і стати для них постійним благодійником, навіть якщо це буде невеличка дійсно пожертва, але це дійсно дуже допомагає тим, хто робить хороші справи. Дякуємо за поради, за пояснення. Любов Єремічева, журналістка порталу «Громадський простір», і пролунали ті прості і вже давно відомі істини, що навіть невеличка пожертва – це вже великий внесок, особливо під час пандемії, під час кризи. Ми всі прекрасно бачимо, в яких умовах живуть, наприклад, бездомні, як вони виживають у цій ситуації. Тож не будьмо байдужими, і завжди є місце і можливість допомогти тим, хто цієї допомоги потребує. Ви слухали подкаст «Громадського радіо».